Вітаю вас в ефірі програма «Місто тиждень» в студії Марія Семенова. Неділя 27 березня в Кривому Розі – позачергові вибори міського голови. За цей пост змагаються 15 кандидатів. Міська, районні виборчі комісії і всі дільниці вже готові до голосування, повідомляють у міськвиборчкомі. Та наголошують, городянам варто зважити на те, що в ніч на неділю Україна переходить на літній час. Стрілки годинників переводяться на годину вперед, тож варто розрахувати свої можливості і прийти на виборчі дільниці в час їхньої роботи – з 8 ранку до 8 вечора. Близько 2000 правоохоронців будуть задіяні в охороні громадського порядку у Кривому Розі у день виборів. У кожному районі чергуватимуть по 3 слідчо-оперативні групи і 4 групи швидкого реагування. Про це на брифінгу заявив заступник начальника головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області Сергій Манза. На 293 виборчих дільницях очікується близько 514 тисяч виборців. Полковник поліції повідомив, для належного рівня безпеки та недопущення протиправних дій, пов'язаних із виборчим процесом, на кожній дільниці нестиме службу поліцейський. По завершенні голосування представники поліції забезпечать обстеження і супровід автотранспорту з виборчою документацією. У міському відділі поліції запевнили, для виконання усіх цих завдань сил і засобів мають достатньо. На сьогоднішній день підготовлен розрахунок сил і средств, необхідних для належащого забезпечення публічної безпеки в період проведення передвиборчої агітації в день виборів. Можна говорити про те, що особистого составу на сьогоднішній день достатньо для того, щоб забезпечити і безпечність в процесі в непосередньо день виборів. Не забуває про те, що вулиці міста не будуть опустошені без співробітників поліції. Вулиці міста будуть перекриті додатковими нарядами, які прибувають із інших регіонів нашої області, які будуть патрулювати круглосуточно територію міста. Всі вулиці і громадські місця, де завершається найбільше преступлень, будуть перекриті співробітниками приданих сил органів поліції. Крім того, для обеспечения безопасности будут задействованы и сотрудники Национальной гвардии, которые будут патрулировать в вечернее время улицы нашего города. На избирательных участках будет обеспечено дежурство двух сотрудников полиции, которые будут заступать после того, как проголосуют и свое гражданское право, даем возможность сотрудникам полиции проголосовать. И они заступают, два сотрудника, на избирательный участок. Два сотрудника, которые будут в форменном обмундировании, экипированы специальными средствами, табельным огнестрельным оружием в соответствии с законом, будут обеспечивать охрану публичной безопасности на территории, прилегающей к избирательному участку, так как законом запрещено сотруднику полиции находиться в месте, где непосредственно проходит избирательный процесс. Громадянська мережа «Опора» продовжує вести моніторинг виборчої кампанії у Кривому Розі. У п'ятницю, що передувала Дню тиші, представники організації провели прес-конференцію. Резонанс виборів 27 березня у місті надзвичайно великий, кажуть громадські активісти. Всеукраїнська мережа «Опора» спостерігає за перебігом усього виборчого процесу, починаючи від оголошення про старт кампанії. Констатують, серед 15 кандидатів активними були 11. Які ж найбільш поширені види агітації використовувалися кандидатами? Це білборди, плакати, сітілайти. Наступне – це є бренд-драйви, тобто автомобілі, телебачення. Це і ролики, це і програми, це і сюжети, які знімалися на телебаченні, соціальні мережі і встановлення агітаційних наметів. Тобто стандартний набір, по суті, для України ведення виборчої агітації. Нас дещо турбує, і ми про це неодноразово говорили, про те, що різні кандидати намагаються застосовувати агресивну риторику чи певні конфліктні акценти у своїй передвиборній агітації. І тут ми маємо випадки анонімного розміщення рекламних носіїв, хоча ці анонімні рекламні носії безумовно розміщувалися в інтересах тієї чи іншої політичної сили чи іншого кандидата. Проаналізували в «Опорі» фінансування кампаній. За законом, агітація оплачується із виборчих фондів. Найпоширенішим джерелом їх наповнення є добровільні пожертви громадян. І тут виявили порушення, коли ця пожертва перевищувала допустимий законом максимум. «Опорівці» відзначають і численні заміни членів дільничних комісій. Загалом 300 замін. Зафіксували й певні конфлікти у тервиборчкомах. Були 3 судових оскарження дій комісій, зокрема щодо перешкоджання в роботі представників мережі «Опора», як спостерігали. Закон чітко визначає, хто має право бути присутнім на дільницях протягом усього часу голосування та підрахунку голосів. Це представники, члени Центральної виборчої комісії, секретаріату та відділу ведення державного реєстру, розпорядника державного реєстру виборців, члени виборчої комісії вищого рівня з відповідних місцевих виборів,
Кандидати на посаду міського голови, їх довірені особи, офіційні спостерігачі не більше однієї особи від одного кандидата. І офіційні спостерігачі від громадських організацій, іноземних держав і міжнародних організацій, не більше двох осіб від однієї організації. І представники засобів масової інформації, не більше двох осіб від одного засобу масової інформації. Поліція у повній готовності. Відпрацювали можливі конфліктні ситуації чи порушення. Оперативний штаб в режимі цілодобової роботи. З 21 числа під супроводом співробітників поліції було здійснено виїзд до міста Києва для отримання бюлетенів. Під супроводом ці бюлетені були доставлені до Криворізької виборчої комісії територіальної. 22 березня під супроводом озброєних співробітників поліції також ці бюлетені були передані на районні виборчі комісії. І з 22 березня під технічною і фізичною охороною знаходяться бюлетені. З 25 числа виборча документація, в тому числі бюлетені, під супроводом озброєних співробітників поліції будуть видаватись на дільниці і супроводжуватись із районних комісій на виборчі комісії. І з цього ж дня, з сьогоднішнього дня, всі дільничі, 293 дільничних комісій будуть знаходитись під цілодобовою охороною фізичною працівників поліції. В день голосування, 27 березня, активісти опори постійно вестимуть моніторинг виборчого процесу. Представники громадянської мережі наголошують, пильнуватимуть, аби вибори проходили законно, прозоро та демократично. 22 березня відзначався Всесвітній день водних ресурсів. Учені прогнозують, вже через 10 років третина мешканців планети відчуватиме дефіцит чистої питної води. Тож прагнуть заохотити людей до раціонального використання життєво важливого ресурсу. Щороку Всесвітній день води присвячують окремій тематиці та вирішенню певної проблеми. Цьогоріч його гасло – вода та робота. Як забезпечені водою криворіжці, дізнавались на цьому тижні наші кореспонденти. Ви слухали о воді? Говорят она везде. В луже, в море, в океане и в водопроводном кране. Ось так лірично розповідає про один із найважливіших ресурсів планети головний інженер підприємства «Кривбаспромводопостачання». Перелік можна продовжити, але для нашого міста актуальним є саме пункт у водопровідному крані. Кривбас знаходиться у маловодному степовому регіоні. У водопостачанні міста задіяно три річки. Одна з них – Саксагань, яка створює три водосховища – Макортівське, Кресівське та Дзержинське. Ще річка Інгулець із Карачунівським водосховищем. Саме звідси на чверть забезпечується питною водою Криворізький регіон. І третя артерія – основна, яка дає 75% питної води. У наливне водосховище «Південне» вода по каналу подається з Дніпра. Ця система водопостачання складна і унікальна. Вода з Каховського водохранилища, це водохранилище, яке основано на ріці Дніпр, подається на висоту 86 метрів на розстоянні 43 кілометри каналом Дніпро-Інгулець. Дальше оно попадает в южное водохранилище, и чтобы оно подошло к нам на водозаборы первого подъема, транспортировка воды идет еще на расстоянии 15 километров. В этом заключалась сама фишка, чтобы при транспортировке вода могла обогатиться естественным реагентом под названием кислород. Происходит первый процесс осветления воды. Завдяки цьому вдається навіть реагенти для очищення води використовувати ефективніше та економніше. Адже в природі вода фільтрується роками чи навіть тисячоліттями, а нині її очищають за значно коротший термін – від 2 до 24 годин. Ми використовуємо первоначально це хлор, дезінфектант і обезвечування води. Другий реагент – це гідроксихлорид алюмінія. Попросту говоря, це обожжена гліна, яка дозволяє при помощи химических элементов, зарядности элементов, которые присутствуют в этом реагенте, адсорбировать, принимать на себя эти взвеси, создавать такие хлопья и этот осадок, чтобы быстрее выпадал в наших отстойниках. Далі буде фільтрування та консервація для збереження чистої питної води у так званих складах готової продукції. Звідти через насосні станції вона потрапляє у магістральні трубопроводи, а з них – у квартири. Така схема – не єдина особливість багаторівневої системи водопостачання. На роддушному – класична схема, двохступенчата. На Карачуновском комплексе у нас трехступенчатая очистка воды. Трехступенчатая – это впервые в Украине. У нас две ступени осветления и третья ступень – это фильтрация уже идет.
Значит, причем на Карачунах мы используем в своем водозаборном колодце, значит, систему аэрации дополнительно. Значит, что дает нам возможность, вот последние 5 лет центральный городской район не слышит наших запахов, которые присутствовали раньше в воде. На якість води у Карачунівському водосховищі позитивно впливає і програма оздоровлення річки Інгулець. Її вже 6-й рік впроваджують під егідою Агенції водних ресурсів України. Але дуже багато залежить від кожного мешканця. Адже водосховище – це ще й зона рекреації. Чим вона чистіша, тим вища якість води. За словами фахівців, 10 літрів стічних вод зіпсують 100 літрів питної води. А чиста вода потрібна кожній людині щодня. 20 літрів води єжесуточно для приготовлення пищі, пітья, санитарных и гигиенических потребностей. Основная проблема сегодняшнего дня – это рациональное использование питьевой воды. Поэтому наш сегодня праздник, 22 марта, День водных ресурсов, это проблемы человечества, связанные именно с водными запасами. Рациональное использование этой питьевой воды, любой воды. 24 березня у світі – день боротьби з туберкульозом. Під час засідання круглого столу у Криворізькому центрі здоров'я медики озвучили вражаючу статистику. За 2015 рік підліткова захворюваність на туберкульоз у Кривому Розі зросла в понад 2 рази, а дитяча – більше як у 2,5. Продовження теми в наступному сюжеті тижня. Туберкульоз є однією з найактуальніших соціально-політичних та медичних проблем суспільства в світовому вимірі. Щороку він забирає майже 1,5 мільйона життів. Це інфекційне захворювання, викликане мікобактерією туберкульозу, яку також називають паличкою або бацилою Коха. Здорова людина може заразитися, вдихаючи краплини вологи, що містять мікробактерії, які виділяються хворим на заразну форму при кашлі, чханні, розмові. В медичних закладах міста створені умови для безкоштовного виявлення туберкульозу серед дітей і дорослих. Кожен має можливість обстежитись за місцем мешкання. Ми намагаємося розширитися, це за счет тубкабінетів. Ми відкрили тубкабінет при 11-й горбольниці, так як це віддалений район міста. В дальнейшому ми теж підрозуміваємо об відкритті в віддалених, будемо так говорити, районах міста, тому що міст у нас протяженість дуже велика, відкривати такі кабінети. Для чого? Для того, щоб специализированная помощь приблизить к населению, чтобы они за какими-то видами обследования не ездили на, будем так говорить, Дзержинский район, это, ну, так, соцгород улица Олейникова или, например, в Тернавскую район, да, непосредственно ее получали приближенно к себе. У зв'язку з недостатньою завантаженістю ліжок і високою вартістю їх обслуговування, основним напрямком оптимізації роботи протитуберкульозних заходів стала амбулаторна модель. Простіше кажучи, стаціонар на дому. Це є патронажна служба, їй придан автомобіль і ежедневно медсестра патронажна на цьому автомобілі об'їжджає хворих, у яких високий ризик відриву, які по яким-либо своїм сопутствуючим заболіванням не можуть посещати или тубдиспансер, или даже доткабинеты при первичной службе, амбулаториях первичной медицинской службы. И в связи с этим данные больные ежедневно, за исключением только одного дня, это выходной день, воскресенье или, например, праздничный день, они получают под контролем нашего специализированного обученного медсестры фтизиатрической службы противотуберкулезные препараты. Суттєво впливають на епідемічну ситуацію перебої з постачанням вакцини БЦЖ і туберкуліну, що загрожує безконтрольним розвитком інфекції. Не меншу проблему становить ВІЛ-СНІД. Третина ВІЛ-інфікованих хворіють на туберкульоз. З 2013 року у нас відкрит сайт терапії, на якому ми при помощи наших інфекціоністів центру СПІДа назначаємо РТ-терапію і своїми препаратами для больних, які лечиться і отримує лечення в тубдиспансері. З метою зниження шкоди від наркотиків в протитуберкульозному диспансері надається допомога пацієнтам з подвійною та потрійною проблемою у вигляді замісної метадонової терапії. Тривожною тенденцією є зростання захворюваності серед дітей майже 2,5 рази. Це, кажуть медики, зумовлено негативним ставленням батьків до туберкулінової діагностики та недостатньою увагою до дитини. Аби дати молоді більше інформації про туберкульоз та ВІЛ-СНІД, на 8 квітня медики запланували тематичну конференцію, яка пройде в медичному коледжі. Долучаться до неї і священнослужителі. Ми хочемо пригласити
лидеров студенческих коллективов. Хотим пригласить священников, клириков на Криворужской епархии, настоятелей городских храмов. Во-первых, рассказать устами младенцев, ну, устами студентов, показать, что они могут. С другой стороны, на будущее мы можем как бы сформировать такие группы, мобильные студенческие группы, которые могли бы прибыть в институт, в техникум какой прийти. Я думаю, что владыка наш, об этом, кстати, давно говорили, разрешит, благословит приезжать на приходы, рассказывать людям. В місті щоденно працюють мобільні флюорографи на ринках, у віддалених селищах та модульному містечку для переселенців. Цей метод швидкого безкоштовного обстеження встиг набути популярності серед містян. Обработано 2000 поки результатів обслідування, і із них вже 4 виявлених туберкульози, 2 онкопатології і 16 та другі заболівання. Це заболівання серцево-судинної системи, ну і костно-мишечної системи. З графіком і маршрутами пересувних флюорографів можна ознайомитись на сайті міського управління охорони здоров'я. Більше сотні молодих знавців історії з усієї України приймав у п'ятницю Кривий Ріг. В нашому місті проходила Державна олімпіада з історії України. Свої знання демонстрували кращі студенти вітчизняних вузів. 25 березня Кривий Ріг приймав кращих молодих знавців історії. Цьогоріч до нашого міста з'їхалися 120 студентів із провідних вишів різних областей. Усе для того, щоб визначити переможця загальнодержавної олімпіади з історії України. Вона охоплює як студентів, які навчаються за спеціальністю історія, так і загально студентів, які навчаються за неісторичними спеціальностями. У нас є дві секції. І це офіційна олімпіада, яка проходить, організована Міністерством освіти і науки України. Взагалі, Міністерство освіти і науки, воно організовує олімпіади за напрямом підготовки, за спеціальностями. І це велика така довіра, і можна сказати, честь, коли тому чи іншому вищому навчальному закладу доручають організувати проведення олімпіади всеукраїнського рівня для всіх студентів зі всіх вищих навчальних закладів України. Історія мені подобалася ще з шкільних курсів, і на протязі доступного часу я підтримувався цього курсу. Як відомо, вдома і стіни допомагають. Небезпідставність цього вислову довели криворізькі студенти, які минулоріч були в числі призерів олімпіади. Магістр Лисенка Віталій, наш студент, один із кращих наших студентів педагогічного нашого історичного факультету, він посів призове місце. Він в минулому році закінчив наш університет і зараз поступив в аспірантуру і навчається в аспірантурі на кафедрі історії України. Втім, історична олімпіада приносить дивіденди не лише студентству. Представники приймаючої сторони запевняють, є плюси і для викладачів. Це дозволило нам більш, можливо, зав'язати зв'язки з колегами, і студентами. По-друге, це зв'язки як наукові, так і суто навчальні, методичні зв'язки. По-друге, це досвід суто організаційний, тобто проведення таких заходів, це прийом студентів, організація перевірки, всі необхідні елементи такого роду олімпіад, вони їх треба відпрацьовувати. Всеукраїнська олімпіада проводиться у Криворізькому виші вже втретє поспіль. Організатори кажуть, наступного року цей науковий форум прийматиме вже інше місто, яке має втримати високу планку, встановлену Кривим Рогом. Ювілейну дату чверть століття з часу створення відзначав на цьому тижні літературно-публіцистичний альманах «Саксагань». Це єдине в Україні некомерційне видання, яке дає можливість літераторам та художникам знайти свого читача і критика. Поціновувачів альманаху цієї середи зібрав ювілейний вечір у театрі імені Шевченка. 94 номери, близько тисячі авторів, понад сотня художників. Такі мистецькі надбання Криворізького альманаху «Саксагань» за 25 років. Саме цей журнал став стартовою сторінкою у творчій кар'єрі чималої кількості криворізьких літераторів та художників. Художні та фотороботи змогли побачити прямо з порога гості святкового концерту з нагоди ювілею альманаху. Головний редактор Андрій Юка зізнається, така дата – це ціла мистецька доба. 25 лет – это, конечно, дата все-таки, потому что ощущаешь не столько вот как время, правда, кажется, что несколько дней, а на самом деле вот судьбы людей, судьба авторов, которые прошли через альманах, это очень много людей ушедших уже, людей, которые сейчас вот новых авторов, людей известных, которые остались с нами и продолжают быть нашими хорошими друзьями. Практично одне таке хороше, живе видання, в якому мають можливість публікуватися наші поети, письменники,
От, і дуже приємно, що Андрій Дюка звернув трошки на художників увагу. От, і художники, як молоді, так і вже старшого покоління, мають можливість надрукувати свої роботи і показати криворіжцям наш творчий потенціал. Культура об'єднує людей, культура робить людей багаче, добрее, інтелігентніше, дає їм можливість стати от цим високим словом, таке сказати, душі мати світ. Я поважаю дуже альманах Саксагань і вважаю, що 25 років – це така дата, яка потребує уваги до себе. Часи складні, але Саксагань, випробування часом, мабуть, прийшов. Альманах «Саксагань», який створює для поціновувачів художнього слова та пензля, єдиний муніципальний культурний журнал. За роки він змінився, але його головна ідея та суть – популяризувати прекрасне криворізьке незмінні. В неділю в Україні відзначається День театру. В своє професійне свято колектив театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху» зустрічає на сцені. Академіки підготували для своїх шанувальників нову редакцію пластичної драми «Акакій». В далекому 1994 році народився театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху». Потім була важка творча робота, вистави і гастролі, перемоги, невпинний розвиток і постійне зацікавлення глядача, його долучення до таїнств його величності театру. Душа радіє, що діти відроджують театр, що наші внуки та діти будуть ходити до театру. В наш час ми менше ходили, але дуже радіє душа, що вони зараз розуміють, відроджують. Я думаю, Україна живе. Мистецтво дуже важливо з етичних норм, тому що діти із маленьких кроків з початку свого життя починають звикати до культури. Сцена для акторів – місце концентрації енергії і натхнення, емоційного зцілення та піднесення. То, що відзначити майбутній День театру, вирішили тут таки, на сцені. Прем'єрою нової редакції пластичної драми «Акакій». Як завжди, вірне своєму стилю, подружжя Бєльських представило атмосферну, глибоку роботу, що без слів одними рухами говорить про саму себе і маленького чиновника, розгубленого в своїй незначущості, бідності і боротьбі за шинель. Окрім «Акакія», творчий сезон академіків містив дві казкові вистави та постановки в пошуках Годо Бекета і того, хто відчиняє двері українського драматурга Неди Неждани. А фінал сезону буде традиційно фестивальним. Ми завершаємо наш год січіславний, на якому ми представляємо, опять-таки, вже три спектаклі. Годо, Неду Неждану і представляємо нашу нову редакцію «Акакія». Театр не лише феєрія, гра трупи, а й прихована робота непомітних працівників сцени, костюмерів, декораторів, звукорежисерів – це й буденні проблеми. Нині морально-фізично зношену будівлю академії капітально ремонтують, реконструюють, створюючи матеріальний образ справжнього сучасного театру. І надалі багато планів і суто практичних, і відверто творчих. У нас будуть сказки, ми йдемо зараз. Все равно, наверное, в этом году, в новом мы сделаем своего, все-таки, наконец-то, Хемингуэя «Старик и море». Вот. И, может быть, коснемся материала, что я хочу, может быть, прийти хотя бы к какому-нибудь решению одного из произведений Антона Павловича Чехова, воплотить его в пластическом решении. Ну, вот есть разговор, чтобы поехать опять в Германию. Вот. И у нас был очень короткий контакт с делегацией из Польши. У них появился интерес к нам с позиции невербального театра. И мы можем представить наш город и Украину в Польше. Тож театральне мистецтво завжди виходить за рамки – сцени, міста, країни і справжнє, виконуючи настанову девізу Всесвітнього дня театру, стає засобом взаєморозуміння і зміцнення миру між народами. Це була програма «Місто тиждень». У неділю о 20:30 очікуйте на спеціальний випуск, присвячений голосуванню у Кривому Розі на позачергових виборах міського голови. З вами була Марія Соменова. Нагадаю, що в ніч на неділю стрілки годинника треба перевести на годину вперед. Розрахуйте свій день 27 березня і знайдіть в ньому час для того, аби віддати голос за майбутнє свого міста. До зустрічі на телеканалі «Родана».